У Чернівцях повідомили про замінування міської ради. З приміщення евакуювали понад 130 людей. Будівлю оглянули правоохоронці та рятувальники, але вибухівки не знайшли. Жартівників, які телефонували в міліцію, вирахували майже одразу. 20-річні хлопці заклалися між собою на 50 гривень, чи вистачить духу повідомити про бомбу. Тепер їм загрожує тюрма до 3 років або ж компенсація усім службам, які шукали неіснуючу вибухівку.